Глибока енергетична криза, що осягла прибутківщину людства, привела людей на Пандору, невелику планету в системі Альфа Центавра. Тут знаходиться найцінніший мінерал – Октаніум, здатний вирішити всі проблеми землян. Але є один недолік – Пандора населена. Саме тому жителям Землі доводиться приймати дуже непрості рішення для того, щоб вижити. Отже, ЛІП – лабораторія імені Тараса Шевченка. Гаразд, завершуємо перевтілення під осадом і розпочинаємо нашу місію. Тишні місі. Ач. Ні-ні-ні, чому саме я? Ну, взагалі, ти для свого експерименту я тебе вибрала давно, бо ти сам погодився. Але я не можу, я мужчина. А кожен мужчина в житті повинен виконати три речі. Посадити дерево, збудувати дім і виростити сина. Я ще нічого цього не зробив. Мені рано помирати. Дурню, я не кажу тобі помирати. Просто знаючи тебе, засохлий кактус, халапута з подушок і тергалин мікрохвильовці – це найоптимальніші варіанти. Тому, навіть якщо експеримент і буде невдалим, це все одно буде найкращим завершенням твого жалюгідного життя. Тому давай швидко лягай на операційний стіл. Стій, ми живемо у вільній країні, де панує свобода слова і соціальних мереж. Давай ми вирішимо це, як дорослі люди. Знову чувачі. Ага. Чувак, їх чува, що хочеш. Давай до трьох. Чувак, їх чува, що хочеш. Чувак, їх чува, що хочеш. Це яке змахлювання, давай щось інше. Боже мій, ти б ще запропонував хрестики нолики зіграти. Ти серйозно? Ага. Ти мене дістав. Самі жителі планети. Мам, в мене навіть нареченого нема.
у кімнатах. От бачиш? А я тобі казав. А ти що? Ні, хай дівчатка самі вибирають. І що? Вибрали? Одна цілими днями скрипку вучить, друга своїм отим абстракціонізмом цілий дім обійшла. А третя що? Повісила свою боксерську грушу у мене в кабінеті. Ну не починай, не хіба мама винувата, що дитина дурно вдала свого тата. Експеримент львівських вчених нарешті завершено. І завершено на диво вдало. Тепер ми маємо мужнього, сильного, сміливого, квітливого аватара. Ей, ти забула, найсимпатичнішого і безмежно сексуального аватара. Ну гаразд, найсимпатичнішому і безмежно сексуальному аватару залишилось всього влитися до віру племені і з їх допомогою знайти Оптаніум. Ти серйозно? Ми так не домовляли. Я не в курсі, я туди не піду. А ти дістав, боли на сцену. Оце я велик. Що ж це я? Що ж це я не зумів? Запитатися вчасно. Завчасно. Гаразд. Казала мені мати, я в неї найрозумніший. Повинен думати, як вони. Вони сині, і я сині. Отже. Я аватар, я мужній воїн. Хто сказав? Не бойові на слов, не сині зрядко. Чувак, тебе взагалі розум є? А якщо знайду? Буду вдячний. Да. Ладно, ти не сини, не убіжу. Чуєш? Ти чийський будеш, а? Ну, я той, той воїн, з цихування. Ти, походу, взагалі безсмертний. Даже би я в такому прикиді по Сихові не ходила. Ладно. То моя територія. І знаєш, що я тут з такими, як ти, роблю? Не вбивай мене. А то що? А то що? А то я пісеньку заспіваю. Ні-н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 і, чувак. Не треба. Ти от, курити маєш? Я не курю. Ти мені притягнула нравишся. Ну, ти теж нічого така мала. Ні, ну то я, то в курсі. Знаєш, я собі тако подумала. Якщо ми один одному нравимося, то давай так от. Що-то не то. Що-то не то. Руку дай. А не так. Ти станеш моєю дружиною. Щось тут определенно пішло не так. Чуєш, мала, ти полегше тут. Не судьба нам. Ми надто рідні. Обосной. Ну, по-перше, я хлопець, а ти дівчина. Ні, ну логічно. Ладно, це не аргумент. Я скажу тобі правду. Я вчений з лабораторії Тараса Шевченка. Вчений? І що ти тут робиш, вчений? Спокійно. Я прийшов з миром, щоб влитися в довіру вашого племені і стати союзниками. Але поки не знаю, як це зробити. Ні, чувак, тут, коротше, два пути. Дивися. Перше. Тобі просто-напросто треба одружитися на старшій дочці нашого вождя. Просто-напросто. І де я маю її знайти? Сьогодні приділено твій день. Опа. Ти старша дочка вождя? А то. Кохана. Ходімо знайомитись з батьками. Капаєш? Мама! Дайте. Мама, так! Мама її нареченого знайшла! Що ти сказала? Та сказала, що знайшла нареченого. Що вона сказала?
далі. Джон. Джон Петрушка. Так. Значить так, Петрушко, у цьому домі я буду вирішувати, хто і як себе називає. Правда, кохана? Сядь, придурок! Хто в домі хазяїн, ти будеш казати отак, свині в сараї. А тут сиди мовчки і без варіантів. Отже, Джон, розкажіть нам щось про себе. Ну, творча особистість як? То ви прямо ідеальна пара нашій жигіточці. Ага, вона як те, що щурить, то цілі, певно, на ті, що ти все може. А, містер Джон, а якою творчістю ви займаєте? Ну, зараз обходжу блокування ВКонтакті. Ну, почуй в Фейсбуку. Ні, ну це, звісно, круто, але а чим ви насправді то займаєтесь? Моє хобі співати. О, а може ви тоді нам заспіваєте? То після весілля вас такої можливості не буде. А може не треба? Треба, треба. Ну ні, ну давайте спочатку вип'ємо собі. Вип'єм для початку. Отак от одну чарочку, потім другу, потім третю, десяту. А тоді вже можна його пісеньки слухати. А на мені що тут отак на світ? А ми кажемо зараз! Ще не вип'ємо. Та не кажу, що співаю. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька. Ні, давайте краще вип'ємо. Ну, іду я по лісі, в районі, нікого не чіпаю, світить сонечко, зашки співають, а тут оп. Глухий удар по голові, сонечко вже не світить, зашки не співають, і ти прокидаєшся у нас вдома, чи не так? Любий, ну що ти таке говориш? Ні, ну а що, я думав все як завжди. Ну ні, ми взагалі-то любимо один одного і хочемо одружитись? Що, серйозно? То так написано. Так написано? Тому я вам благословенечко. А я вам не дозволю. Чого це? А того це? По-перше, ти приходиш в мій дім і робиш це без поваги. По-друге, та він Петрушка. Та по-третє, та гляньте ви всі на нього! Та він ж голубий! Значить так, коли я виходила за тебе заміж, все життя носити прізвище Пересрай також не було для мене великою перспективою. По-друге, ми всі голубі, а ти як вип'єш, то синій, а деколи фіолетовий стаєш. По-третє, я зараз подзвоню до своєї мами, і ми будемо пиляти тебе подвійною силою. І взагалі, моїй мамі вже 200 років, вона живе зараз для того, щоб правнуків понячити. Дай їй спокійно відгуляти весілля своїх внучок і померти. Моє вам благословення, що діти мої. Весілля через 3 дні, а потім через 9 днів, потім через 40 днів, а потім ми всі дружно відгуляємо Парастас. А мораль цієї історії така. Хоча, яка всі наркоманії взагалі може бути мораль?